свої питання ви можете надсилати на наш студійний вайбер. Номер його дуже простий – 098-009-98-98. Отже, давайте розпочинати. Так, у нас сьогодні в гостях депутат Київради від фракції «Голос» Тарас Козак. Будемо говорити про все – від наслідків пандемії, заборони целофану і, звісно, наші стосунки із Мінськом. Про все це просто зараз. Пане Тарасе, вітаємо вас. Дякую, що ви завітали до студії «Київ.ФМ». Отже, ну давайте з заборони целофану, яка наробила вже галасу, якого не знаю, що так знеполітично наробила галасу останнім часом. Як ви ставитесь до цього? Абсолютно підтримую, тому що екологія – це величезна проблема. Так, у нас десь в Світовому океані є величезні острови діаметром десятки кілометрів, які складаються з цих викинутих поліетиленів, целофанів, не знаю, якихось відходів людської життєдіяльності, які будуть там плавати тисячі років. Так, якщо ми хочемо, щоб наш довкілля було не все от таке з цього острова, щоб цей острів не розростався, треба зупинити використання найбільш неекологічних видів упаковки, в тому числі на взагалі матеріалів. В розвинутих країнах це за великі гроші продаються пакети такі, або взагалі там за це заборонено, і це вже норма життя. А у нас, звісно, ми сперечаємося, це незручно, тому що поліетилен – це дуже зручний такий елемент. Чомусь давайте щось придумайте інше, тому що поки не придумали, ми не готові відмовитися. Ну. А мене цікавить ось що. От ви дуже, дуже слушно зауважили, що йдеться про розвинені країни, і там я знаю, що, наприклад, у скандинавських країнах там відмовляються від кожного маленького крочку, який може якимось чином завадити покращенню екології. Утім, в нас є мільярдні Індія та Китай, які за один день просто помножають на нуль всі намагання зробити екологію кращою. І, власне, всі ці острови, про які ви сказали, це здебільшого наслідки китайської економіки. Не впевнений. Я думаю, що розвитку. Я думаю, що це наслідки західної частини світу. Просто вони накопичилися за багато десятків років. А Індія, Китай, вони ще там 20 років тому там не було поліетилену, фактично. Це були дуже бідні країни, які там, я думаю, що користувалися в першу чергу папером. Але за останні 20 років, особливо Китай, він зробив величезні кроки вперед і стали користуватися всіма благами цивілізації. Україна повинна зробити вибір. Або ми ближче до Заходу, і потім, вже коли Захід стане, там, включаючи Україну, якісь пострадянські країни, ще якісь країни, буде вже заставляти, мотивувати східну частину, Китай, Індію, ще якісь нерозвинені країни, Африку, зрештою, щоб теж долучалися до цієї екологічної програми. Тому що казати Китаю, ну, давайте відмовляйтесь від поліетилену, а тут європейська Україна все ще користується, це було б трошки дивно. Угу. А розкажіть, взагалі триватиме перехідний період 9 місяців, наскільки я знаю. Скажіть, чи будуть тут якісь збитки супермаркетам? Можливо, все ж таки є великі бізнесмени, які проти цього переходу, з відмову від поліетилену? Чи якось лобіювали? До речі, я не в деталях можу сказати, звісно, що виробники поліетиленових пакетів будуть в збитках. Ну, безперечно, вони поки не перелаштують виробництво, це для них буде якийсь негаразд. Але з часом вони знайдуть свою іншу нішу. Це будуть багаторазові якісь великі сумки, такі, які користуються, наприклад, в Штатах чи там Британії. Великі багаторазові сумки, і це такий шик ходити з багаторазовою сумкою в магазин. Вона в машині завжди лежить. Ви зайшли в супермаркет, наклали там багато цього, виклали дома, і знову ця сумка лежить в машині. Прекрасно, зручно і виглядає так нова мода, так, ходити з такими великими клітчатими сумками. На наш студійний вайбер Наталя написала: повністю підтримую заборону цих пакетів, вже давно від цього і сама відмовилась, і раджу іншим. Таке повідомлення на наш студійний вайбер прийшло від Наталі. Нагадаю, якщо бажаєте своє питання поставити або свою думку висловити, пишіть на студійний вайбер, номер дуже простий, 098-009-98-98. Тарас Козак, депутат Київради, фракція «Голос», у нас в гостях. От, до речі, ваша колега Леся Василенко, наскільки я знаю, вона активно лобіювала також це запровадження, вона ж в екологічному комітеті. І от тут цікаво, які ще ініціативи, тому що ж фракція «Голос» є чи не найбільш ліберальною, принаймні, з точки зору ідеології, і у нашому парламенті, і у Київраді також. І тут цікаво, ну, з точки зору переходу на більш такі звичні європейські моделі, я про це. От, і тут, власне, цікаво, наскільки ще, що ще планується, і чи є ще якісь ідеї, що ще нужно, треба, перепрошую, запровадити і Україні, і Києву для того, щоб переходити на більш екологічні моделі.
Користуючись нагодою, хочу привітати ще раз в ефірі Лесю Василенко, яка щойно народила донечку. Нехай ми долучаємося. Так. Що стосується інших програм, наприклад, це не так парламентська, як величезні виробники, представники західних великих компаній, які працюють в Україні, вони створили асоціацію по роботі з упаковкою. Так, це така теж суттєва довгострокова проблема, упаковка під все. Це не тільки стосується пакетів, в першу чергу, навіть не пакетів. Наприклад, це упаковка якісь там, не знаю, пляшки, чи якісь ПЕТ-пляшки, чи упаковка якісь коробки, ящики і так далі. Про те, як це буде перероблятися вже на потужну, в першу чергу, не держава, а самі ці виробники будуть вкладати в ціну те, що потім за ці кошти самі переробляти цю упаковку. Це такий західний підхід, тому що ми розуміємо, що держава, особливо українська, сучасна держава, надзвичайно корумпована, і оця тема переробки упаковки, такої товарної упаковки, вона в нас ніяк не рухається. Так? І вже і платили ці виробники кошти, і в якісь фонди, і платили там по закону якесь ще відрахування. Ми бачимо, що ця упаковка не переробляється, гроші зібрані кудись зникають. І ці виробники створили асоціацію, щоб самостійно переробляти цю упаковку. Чим більше виробник, тим більше робиться внесок. І зрештою це все повинно теж суттєво покращити наше довкілля. І я думаю, що і в Верховній Раді також щось буде підхоплено, ця ідея, щоб її масштабувати не тільки для великих західних виробників, а ще й в тому числі для українських виробників. Тому що упаковки, кількість упаковки дико зростає. Ми хочемо користуватися зручно упаковкою все, що ми купляємо. Купляючи якісь там взуття, ми купляємо упаковку, одяг, упаковка всюди, купа поліетилену, купа паперу, купа якихось там картонів. І все це треба переробляти, бо інакше воно забиває наші полігони, ці полігони розростаються, і це потім викликає якісь місцеві катастрофи екологічні. Тому цей напрямок посилення екологічної складової в виробництві, він такий магістральний, і я думаю, що буде збільшуватися кількість законів в цьому напрямку, і голос, безперечно, буде це все підтримувати. От ви щодо екології вже зачепнули, щодо сортування сміття і так далі. Чи Київ планує взагалі переходити на це сортування? Тому що у нас є лише приватні компанії, які сортують сміття. Інше для мене взагалі не було здивуванням, що використані батарейки вивозять взагалі за кордон, здається, Угорщина. В Україні був один завод на Львівщині, якщо я не помиляюсь, який вмів це там робити. Зараз фактично у нас немає. Те, що ми збираємо ці батарейки, так виглядає, ну це не офіційні дані, так виглядає, що потім вони все-таки потрапляють на полігони. Незважаючи на те, що ми їх збираємо якось окремо, десь там всі, в кожному під'їзді є. Тобто ніхто не знає, куди потім ці батарейки їдуть? Так, є. Ну, нібито офіційно вони кудись їдуть за кордон, але це все дорого, простіше викинути на якомусь полігоні, і ніхто, тихесенько, мовляв, ніхто цього не побачить. Тобто тут, знову ж таки, корупція в нашій державі, вона грає таку суттєву роль. Хочеться сказати, не переможна, але будемо сподіватися на краще. Так, так. Тому і батарейки, і інші шкідливі результати нашої життєдіяльності, їх потрібно утилізувати, переробляти, для того, щоб мінімальний був негативний вплив на довкілля. І я думаю, що Київ буде серед лідерів цього руху. От і нам от тут, да, зачитаєш, будь ласка. Так, да, у нас на Viber прийшло повідомлення від пані Раїси. Вона написала: скажіть, будь ласка, як оселедець, картоплю, м'ясо, яблука, хліб, наприклад, покласти в тканеву сумочку? Бачите, з якими проблемами люди стикаються? А кажуть, зубожіння. Кажуть, нема грошей на продукти. Смачного, пані Раїсі. Гарний набір продуктів. Я теж це все люблю. Що стосується безпосередньо, як це все упаковувати, знаєте, я думаю, що такі ж продукти їдять і в Західній Європі, і в Сполучених Штатах, і вони якось вміють це упаковувати без поліетилену. І тому я впевнений, що ми теж навчимося. З цим проблем не буде. З цим проблем не буде. Давайте попрямуємо далі. Хочеться поговорити про нашу економічну ситуацію. Всіх зараз турбує, що буде з курсом долара. От ми тільки-но з Олегом це обговорювали десь півгодинки тому в нашому ефірі. І от не тільки, здається, є проблема у нашій економіці, є також вплив інфляції у Сполучених Штатах. І там, здається, також з доларом є проблема. Чи можете нам розтлумачити, що саме відбувається?
Я би не сказав, що в Сполучених Штатах є проблема з доларом. Ну, наскільки я розумію, там я хотів сказати, збільшиться, не збільшиться, це неправильний термін. Там пришвидшилася інфляція, наскільки я розумію. Так, доларів, євро, єн, фунтів, франків, всіх цих валют, так би мовити, першої категорії, їх стало значно більше. Тому що розвинуті країни борються з пандемією, з карантинами, шляхом друку нових коштів. Ці кошти потрапляють в економіку, підтримують безробіття, мається на увазі безробітних, підтримують підприємців, які не можуть працювати нормально, спонукають громадян купляти більше товарів, послуг для того, щоб знову ж таки через таким дотичним шляхом підтримувати економіку. І безперечно, коли грошей стає дуже багато, вони знецінюються. Мається на увазі не відносно інших валют, а відносно товарів і послуг, які споживаються в цій країні. Тому ми вже бачимо вплив цих величезних нових надрукованих грошей, величезних обсягів цих коштів на сировинні товари. Зростає ціни, наприклад, на метали, на залізну руду, просто якісь рекорди, яких цін ніколи в світі ще таких не було. Зростає ціна на зернові, наприклад, що для України теж вигідно. Зростає ціна на багато різних там овочів, фруктів, це теж ми відчуваємо. І це потрошки переходить на споживчий ринок через те, що виробники не можуть зменшувати свою маржу, продаючи по тих самих цінах кінцеву продукцію, при тому, що собівартість зростає через зростання інгредієнтів, так би мовити. Так ось, безперечно, це вихлюпниця на споживчий ринок через інфляцію. І хоча Федеральна резервна система, як Центральний банк Сполучених Штатів, Європейський Центральний банк заперечують, що, мовляв, буде інфляція така, тому що вони вміють боротися через механізми облікової ставки, я впевнений, що інфляція буде. Ми бачили, що вже в квітні інфляція була в розмірі 8, понад 8% річних в Сполучених Штатах, що для них це дуже багато. Але такий шлях єдиний на сьогодні виглядає нормальний, щоб не обрушити економіку. Ця інфляція піднімає ціни всюди в світі, в тому числі і в Україні. Українська економіка дуже відкрита. Якщо в нашій, наприклад, помідори будуть коштувати значно дешевше, ніж в Польщі, просто ці помідори зникнуть. Їх вивезуть всі в Польщу чи в Німеччину, чи ще кудись. Тому в нас теж будуть зростати і помідори, і яйця, і всі продукти харчування. І це боляче б'є, до речі, по першу чергу по бідних верствах населення, тому що в них частка споживання продуктів харчування дуже велика в їхньому сімейному бюджеті. Так ось, що стосується інфляції, вона буде зростати. Це не катастрофа. Треба розуміти, що в тих же Сполучених Штатах сьогодні інфляція 1-2%, і ми вважаємо, що це завжди так було. Це не так. В 70-80-ті роки інфляція була там і 10, і 15% в Штатах. Тобто ціни зростали дуже, дуже швидко. І ми, мабуть, матимемо таку ж ситуацію і в найближчі роки в розвинутих країнах. Україна буде теж підтягуватися, тобто ціни в нас будуть зростати. Тобто швидше. В нас інфляція також прискорюватиметься? Вона вже прискорилася. Вона і далі прискорюватиметься. Я вважаю, що цілком реально, що вона буде десь там 8-10% за показниками Укрстата, а це такий усереднений показник. Для бідних верств населення буде ще більшою, 15 і, можливо, і 20. Тому що зростають, в першу чергу, ці от продукти, які менше переробка, так? Ці ж помідори, як вже сказав, чи яйця. Менше зростає, наприклад, одяг, менше зростає техніка в ціні, менше зростають якісь такі гаджети. Чому? Тому що там можна за рахунок автоматизації зменшувати собівартість, так? Тому що там замість 10 людей працює один робот, і вже це ефективніше, ніж зарплата 10 людям. Тим не менше, інфляція буде, і, можливо, це і добре, тому що на сьогодні держави, і в першу чергу це розвинуті держави, там Японія, Штати, Європа, мають величезний державний борг. Тобто кожна з цих країн, уряди цих країн, винні дуже-дуже багато грошей, більше, ніж ВВП. Є такий економічний показник відношення боргу до ВВП. Тобто наскільки велика економіка і який великий борг. Тобто якщо раніше вважалося, що прийнятний борг є приблизно 60% від ВВП, це такий безпечний рівень, до речі, в Україні він приблизно такий зараз, то в Японії, наприклад, розмір боргу приблизно в 2,5 рази вищий, ніж ВВП. Це що це значить на пальцях, щоб пояснити? Це треба, щоб всі японці 2,5 роки працювали
повністю на державу, не отримували за це нічого, і тоді держава зможе розрахувати за своїми боргами. Тобто вони нічого не повинні їсти, нічого не пити. А як так виходить? Японська економіка наче дуже розвинена, наче там так. Багато підприємств, але так, все одно така катастрофа. Але уряд Японії бере постійно в борг для того, щоб витрачати ці кошти на підтримку чогось там різних. Ну от кремлівські, я знаю, що кремлівські політологи постійно кажуть оцей борг США. От подивіться на держборг США, і дуже скоро це обвалить долар. Ви можете розвінчати так, цей міф? В Штатах цей борг вже нещодавно перевищив позначку 100%, тобто вже кожен американець повинен працювати так цілий рік, нічого не отримувати за це, ні зарплати, ні їжі, нічого, щоб віддати ті борги, які Сполучені Штати, уряд Сполучених Штатів винен всім інвесторам. Так ось, інфляція – це хороший шлях для того, щоб цей борг знецінити. Що це значить? Який там механізм? Коли є інфляція, вартість товарів зростає, товари, послуги, значить, будуть і більше доходи в бюджет, тому що там таке ПДВ, чи в Штатах там податок з продажів поступає в бюджет. А борг, він фіксований, він номінальний, він не індексується на інфляцію. Якщо, наприклад, ВВП Штатів, точні цифри зараз не пам'ятаю, ну, приблизно там 25 трильйонів доларів, так вони ВВП мають, то якщо буде інфляція, то стільки ж виробляючи товарів, то ну, там є трошки іншому, дефлятор, ну, спрощуючи. Наприклад, інфляція за кілька років зростуть ціни вдвічі, то у них ВВП стане не 25 трильйонів, а 50. А борг як був 30, так і залишиться 30. Тобто вони вже будуть винні не понад 100% ВВП, а будуть винні всього 60% ВВП. Тобто їм буде легше зарахуватися. Тобто зростання інфляції зменшує реальний борг, тому що реальний борг не індексується. І Україна теж іде цим шляхом. На жаль, Україна поки що не може залучати багато в національній валюті гривні, ми залучаємо в доларах. Але тут теж поки що виглядає, що катастрофи немає, тому що, як вже сказав, розвинуті країни, в тому числі там ФРС, в першу чергу, друкують дуже багато доларів, а наш Національний банк друкує гривні досить мало. В першу чергу тільки під те, що він викупляє долари. Купляючи долари, він друкує нову гривню, яка потрапляє в обіг. Але ця гривня забезпечена тими доларами, які він має в своїх золотовалютних резервах. Таким чином, оскільки долар швидко кількість зростає, а гривні повільніше, то сама гривня, вона стає ціннішою. Тому що, от інший приклад взяти, ринок. Ціна на товар залежить від купівельної спроможності і від кількості цього товару. Коли товару стає мало, а грошей багато, то ця ціна зростає. Там помідорів мало в якийсь день, але покупців багато, ціна зростає. Доларів багато, тобто хто хоче купити гривню, гривня буде зростати в ціні. Як би там не боялися і українці не вважали, що завжди гривня падає, так виглядає, що гривня буде дуже стабільною. Тобто курс 27, можливо 26, 25, він буде не тому, що хтось так захотів, а тому, що це реальна ціна гривні, фактично. Тому що ми друкуємо її мало, цієї гривні. А вона всім потрібна, тому що ми, наприклад, не можемо купляти в магазині товари не за гривню. Ми не можемо платити податки не в гривні. Ми не можемо там багато інших речей робити не в гривні, а експортери в країну вливають величезні обсяги валюти. Коли ми продаємо пшеницю, пшениця виросла в ціні, значить цього року врожаї виглядають непогані будуть і ще більше перейде валюти. Наші заробітчани щороку перераховують все більше і більше доларів за кордон. Там вони заробляють більше. Інфляція призводить до зростання зарплатні там в Штатах, чи в Польщі, чи в Німеччині, і вони ще більше пересилають коштів в Україну і своїм родинам, і ці родини з цими доларами йдуть кудись в банки чи на чорний ринок і продають ці долари, щоб купити собі гривню. Так. Ось, тобто доларів, от, хоч ми так сильно масово не довіряємо національній валюті, так. Але доларів стає настільки багато, що так виглядає, що ці долари, ну, це неправильно буде сказати, але так умовно можна сказати, що ці долари вже нікому не потрібні, дайте нам гривню, і попит на гривню величезний. Пане Тарасе, так виходить, що начебто Україна проходить пандемію з фінансової точки зору непогано. Так, досить непогано. У нас як так вийшло? Це корупція. Це ж ми. І я от здавалося б, ми маємо пройти і зробити всі помилки, як ми звикли, особливо якщо стосується фінансового сектору. Я хочу нагадати, що 2008 року, коли була всесвітня криза, Україну вона так само торкнулася. І от саме у 2008 році, я не пам'ятаю, за якою соціологічною групою було зафіксовано найбільша кількість купівлі нерухомості саме в Україні. Ого. І це от така криза була, розумієте? Тобто тут на папірцях одне, у нас по факту мінімальна зарплата там 4 тисячі гривень,
Але у Києві, пам'ятаєш, ми з тобою читали новину, зафіксовано найдорожчий мерседес у світі, яких там 4 екземпляри всього. Тобто, ну, тут якось паралель. Поясніть, будь ласка. Пояснення, воно таке цікаве. Як я його можу пояснити, як теорію, з якою я згідний. Так, кожна криза в Україні відчувалася все значно болючіше, ніж десь в іншому світі. В цьому було кілька причин. В першу чергу, що світ намагався боротися з цими кризами, а у нас намагалися заробляти політичні бали на цих кризах. Так, популізм процвітаючий. Наступне, це у нас величезна частка сірої чи темної економіки, з якої не сплачуються податки, які там ці ж мерседеси купляють, я думаю, не на декларовані кошти. Вони купляють на якусь бабусю, яка там незрозуміло, звідки взяла ці кошти. Тобто ці кошти, скоріш за все, корупціонери роздерибанили бюджет. Але чому цього року величезна криза у всьому світі, а Україну майже не зачепила? Знаєте, моя відповідь, вона багатьом не сподобається. Ключове прізвище тут в такому рішенні, на мій погляд, це Гонтарева, яку вже проклинали. А чому багатьом не сподобається? Тому що її дуже не люблять. Вона фактично була змушена покинути країну, щоб, ну, пам'ятаєте. Ні, ну її не люблять конкретні люди. Її там, наприклад, люблять... пан Ігор Коломойський. Пересічний українець її ненавидить. Серйозно? А я тому, нічого що, не знав. Тому що це Гонтарева обвалила гривню. Хіба ні? Я думав, ні. Я думав, це ж вона відпустила така думка, гривню. Ну, відпустила. З 8 гривень, яку вона не коштувала. Люди, ну, ні, добрі, ні. Вона прийшла ні. Був 12 курс, але... 15, коли... здається, так. Чи щось таке там. 12, по-моєму, а пішла, вона, він був в якийсь момент 30. Я пам'ятаю це. Суть в іншому. Суть в тому, що банки українські, це були такі чорні дири. Кожна криза вимагала рефінансування так званого, коли Нацбанк друкував величезні обсяги гривні, давав нібито на допомогу цим банкам, там і корупціонери нагріли руки, і всі навколо, а потім ці банки конвертували цю отриману гривню в долари і виводили за кордон. Тобто чим більше помагали нашим банкам, тим слабкіше стала гривня, тим більший був такий волатильність, тобто складніше ставало в економіці, і зрештою проблеми всі вигрібали прості люди. Так ось, коли банківська система почала чиститися в 15-16 році, коли банки закривалися, і ми бачили там в засобах масової інформації критику, що як вбиває банківську систему, ну, ми це все пропустимо, і що ми маємо на сьогодні? Банки чисті, банки капіталізовані, банки зрозумілі, хто є власники. Не можна сьогодні купити банк і витягнути звідти всі гроші. Зупинять на перших кроках. І тепер, коли починається криза, і банки, взагалі банкам не потрібні гроші. Коли ви пам'ятаєте, весна 20-го року, коли тільки почалася ця вся пандемія, карантини, люди побігли в банки, тому що знали, якщо криза, треба з банка збирати гроші, тому що скоро, терміново. Перше, вони знеціняться, по-друге, їх не віддадуть. Так, банки впадуть і гроші... Міняти на долари. І купити долари негайно. Так ось, теж ломанулося, як мовити сленгом сказати, люди в банки, і раптом виявилося, що банки з радістю віддають ці кошти. Забирайте, нам не треба, ми не знаємо, куди вкладати, ми не знаємо, кого кредитувати, тому що криза. Банки в надлишки коштів і стали віддавати, а ставки все ще падали і падали. Тобто нам взагалі казали банки, гроші не потрібні. Люди, так, масовий український споживач, в якийсь момент зупинився, так. І поніс гроші назад. Навіть під низькі ставки, тому що, ну, а що з ними робити? Долар не росте, гривня інфляція, в доларах інфляція, треба хоча б якісь доходи мати. І понесли назад. І тому ця макрофінансова стабільність, це відносно низька інфляція, відносно стабільний курс долара, нормальне фінансування державного бюджету за рахунок сплати податків і за рахунок того, що нам допомагав МВФ, це теж суттєва частина в ці кризові моменти, призвело до того, що криза в нас не відчувається. Якщо ми подивимося на середню зарплатню по економіці, так, яку дає Укрстат, зарплатня зросла за кризовий рік на 20%. До речі, у Києві, починаючи з січня по сьогоднішній день, там, здається, у травні підрахунки робили, з 14 до 17 тисяч гривень у киян зросла зарплата середня. Сьогодні у киян 17 тисяч, вона за рік зросла на 20%. Я не пам'ятаю, чи з січня, що було в січні, але приблизно минулого травня було теж в районі 13, зараз 17. А, ну, все одно збільшення є. 17 тисяч
гривень за кризовий рік. Як таке все виявити? Ми кажемо, що всюди виганяють, люди за роботи не мають, а от маємо фактичний показник, з якого сплачуються податки. Це не завищений показник, він може бути занижений, тому що з нього платяться податки, це офіційний показник. І він виріс. Це говорить про те, що ну, українці дуже люблять бідкатися. Ой, як погано, нема що їсти, нема що цей, а треба міняти долари, бо гроші скінчились. От це такі... Пане Тарасе, перепрошуємо, в нас вже вибіг час. Чекаємо на вас наступного разу, тому що дуже багато тем. Дуже швидко. Так, дуже швидко. В нас 28 хвилин ефіру. Нічого не встиг сказати. Коли... Да. Це так, є коротке запитання в нас від слухача на Viber, не можу не поставити, але в нас хвилинка. Якщо вибори відбудуться найближчим часом, чи є в вас лідер або кандидат від фракції міськраді, який би міг претендувати на пост міського голови? Від Олександра запитання. На сьогодні у нас такого лідера немає, ми це визнаємо, але ми будемо працювати над тим, щоб фракцію, щоб голос був представлений на всіх посадах в країні гідним кандидатом. Дякую вам дуже. Дуже раді вас бачити тут знову, тому що, як показує практика, з вами завжди мало ефірного часу, щоб все обговорити. Але дуже дякую. Сподіваюся, ця розмова була дуже притомною і дуже корисною. Дякую. І заспокійливою для когось, хто боїться за курс долара, до речі. Так, я нагадаю, депутат Київради від фракції «Голос» Тарас Козак був у нас гостем у студії. Так само нагадую, що наші слухачі можуть абсолютно безперешкодно писати на наш студійний вайбер. Він завжди у нас онлайн. 098-009-98-98, ставити будь-які питання, коментувати все почуте. Дякую дуже, що були разом із нами. Повтор цього ефіру дивіться в ефірі телеканалу «Київ» і, звісно, на ютуб-каналі «Київ FM». Дякую і всім класного... Що, не середа? Середа. Це маленька п'ятниця. Класної середи. Всім пока.